У Києві чоловік вдарив собаку ногою по голові. Наслідок травми пес упав. Він міг підвестися протягом певного часу. Тепер його окривникові повідомили про підозру. Як повідомили в Київській міській прокуратурі, поблизу одного з поштових відділень у Печерському районі, собака бігав на коло відвідувачів. У поліції Києва розповіли, що за словами власниці, пес породи пудель дуже дружелюбний. Любить, коли його гладять. Така поведінка тварини не сподобалася 51-річному киянину, який саме перебував у відділенні пошти. Коли жінка із собакою вийшла на вулицю, Чоловік пішов за ними, після чого новою вдарив тварину з такою силою, що вона деякий час не могла підвестися. Зауважили в прокуратурі. Власниця чотирилапого відразу звернулася до ветеринарної клініки, де тварині діагностували забої та травми м'яких тканин. Киянину повідомили про підозру у жорстокому поводженні з тваринами.